Доброго дня, шановні журналісти та всі присутні. Розпочинаємо роботу круглого столу з проблем допомоги внутрішньо переміщеним особам. Насамперед, допомоги з боку місцевої влади. У роботі круглого столу беруть участь голова громадської організації «Донбас-Український» Світлана Шиян. Я. Заступник голови Олег Козловський. Доброго дня. Боєць АТО, також член громадської організації «Хорошвілі Давид». І член громадської організації Лариса Ушкал. І, зрозуміло, громада міста Чернівці, представники влади, громади, громадських організацій. Світлана, розпочинаємо. Доброго дня. Я, якщо можна, то буду розмовляти російською. Я українською розмовляю, закінчила Київський інститут на українській мові, але проживаючи на Сході, мені легше взагалі-то російською. Я дуже рада, що к нам на круглий стол прийшли представители власти. Как бы мы, честно говоря, разнесли приглашение, но не надеялись, что отзовутся. Очень приятно, что глава ОДА Фщук отзвонился перед этим, предупредил, что сам не может прийти и пришлет кого-то. А с мэрии не отзвонились, не знаю, есть кто-то с мэрии? Да? Да. Ну, дуже приятно. Очень приятно, да. Практика социального захисту населения. О, видите, как даже управление стороны здоровья, что мы как бы думали, что мы, в общем, разнесли приглашение тем головам и мэрам, и потом решили, что они сами могут пригласить, кого они считают нужными. А уже там в МЧС и в Центре занятости, и в соцзахист мы уже пришли сами. Мы хотим первым делом затронуть здесь вопросы, наши проблемы переселенцев. Проблем у переселенцев, как вы знаете, много, и мы не хотим стать таким, знаете, как бы обузой для громады местной. Поэтому громадская организация «Донбас Украинский» в основном старается объединить и объединяет людей активных, которые не рассчитывают ни на гуманитарную помощь, не рассчитывают на какие-то подачки, а в принципе стараются сами добиться каких-то проектов, каких-то инвесторов для постройки жилья и плюс сами, значит, открыть свой бизнес. Для этого, в принципе, громада была создана, чтобы стать помощью людям, которые могут открыть, там, написать бизнес-планы, но чего-то они не знают, это помощь, и плюс помочь им сориентироваться на этом рынке. У нас есть уже определенные, значит, исследования по переселенцам. Это у нас Олег может сейчас озвучить это, потому что он вплотную занимается как проблемой трудоустройства у нас в организации и как раз всеми исследованиями по вопросам ВПО. Олег. Дякую, шановні добруді. Якщо на реєстраційному листу будуть ваші імейли, я додатково розішлю вам результати дослідження, яке було проведено у січні-лютому. І це дослідження було проведено під егідою міжнародної організації. І це стан відповідності дотримання Україною міжнародних стандартів щодо ВПО. Так звана національна рамка відповідальності щодо ВПО. Це міжнародний стандарт, який був розроблений Брукінгс та університет Берна в 2004 році. І він включає в себе 12 принципів, міжнародних стандартних принципів дотримання і розробки політики щодо ВПО. Загальна картинка в цілому по Україні, зрозуміло, не дуже втішна. Ці показники, 12 показників, свідчать про те, що, на жаль, на сьогоднішній день українська держава дотримується тільки двох принципів – задовільна, інші – чи часткова, чи незадовільна. Ці принципи, вони стосуються сфер, які дуже часто не потребують додаткових якихось фінансових забезпечень і таке інше. І з вашого дозволу я кратко просто озвучу ці напрямки, бо ми
плануємо на ближчий час зробити такий звіт і оприлюднити його щодо відповідності стану ВПО Чернівецької області цим міжнародним стандартам. Так от, принципи такі. Запобігання переміщенню та мінімізація його негативних наслідків. Звичайно, тут в більшою мірою це стосується макрорівня, тобто загальнонаціональної політики, але ж якби ми могли отримувати дані стосовно динаміки приїзду і від'їзду, то ми б більш ґрунтовно могли б сказати про дотримання цьому принципу в Чернівецькій області з урахуванням динаміки. Далі. Підвищення обізнаності щодо проблем в загальнонаціональних масштабах. Якщо екстраполюємо це на Чернівецьку область, то мова йдеться про публікацію, може, в засобах масової інформації, на інтернет-сторінках офіційних органів, деталі, конкретики стосовно стану ВПО. На загальнонаціональному рівні відмічено, що це виконується частково на сьогоднішній день. Щодо третього принципу – збір даних щодо кількості та становища ВПО. Тут позначено, що стан виконання задовільний. Мені на сьогоднішній день невідомо, чи є у нас в Чернівецькій області єдина база ВПО. Я знаю, що, ну, зрозуміло, різні відомства ведуть свої, так би мовити, бази даних, це і Державна служба з надзвичайних ситуацій, це і центр зайнятості, і це центр чи департамент праці та соціального захисту. Але може сьогодні видасти нам інформацію стосовно наявності єдиної бази осіб, які зареєструвалися в тих чи інших органах. Далі, принцип організації навчання щодо прав ВПО. Тобто мова йде не тільки про розповсюдження інформації в інтернеті чи в друкованих засобах масової інформації стосовно змін в законодавстві, на нормативних актах, які стосуються ВПО, а організація, системна, цілеспрямована організація безпосередньо роботи з ВПО щодо інформування їх стосовно цих змін, стосовно цих прав. На жаль, міжнародні інституції констатують незадовільний стан цієї роботи в Україні. Було б дуже доречно, на мій погляд, подивитися, що ми можемо зробити спільно тут, на місцевому рівні, стосовно, ну, організації такої роботи. П'ятий принцип – створення юридичних механізмів для захисту прав ВПО. Так, з минулого року, як тільки ми приїжджали сюди в регіон, нам зразу ж давали інформацію стосовно контактів відомств, організацій, в тому числі стосовно юридичних консультацій. В даному випадку мова йде не стільки вже про юридичні консультації, скільки про адвокацію, про персональний, породинний, юридичний супровід захисту прав. Кожен з нас так чи інакше стикається з дуже специфічними проблемами, і ми або не знаємо, як до них підступитися, або, ну, звичайно, ви розумієте, ми не маємо коштів там на професійних адвокатів, таке інше, але проблеми лишаються, нам треба щось з ними робити. Це пов'язано і в тому числі з наявністю у нас нерухомого майна на окупованих територіях. У декого так і неуладжені так якісь юридичні площині трудові відносини з суб'єктами, які чи перереєструвалися вже на підконтрольній Україні території, чи ні, і таке інше. Тобто, звертаю вашу увагу на потребу ВПО стосовно такої персональної вже професійної адвокації і чи безкоштовної, чи якісь по якимось бюджетним
так би мовити, розцінкам, бо, звичайно, у нас грошей на професійних адвокатів немає. Далі, принцип розробки національної політики щодо ВПО. Так, ми відслідковуємо правове поле на зміни, на наявність і законодавчих, і підзаконних актів, які стосуються ВПО, але поки що ми не бачимо такого загального документа, який би роз'яснював механізми вирішення проблем по різних напрямках. Що стосується локального рівня, у нас є приклади на Україні, наприклад, в Дніпропетровській області вже прийнята обласна програма стосовно вирішення проблем ВПО. Зараз, наскільки мені відомо, наші партнери повідомляють, що така праця ведеться у Полтавській обласної державної адміністрації, обласної ради, і там розробляється така програма. Тобто це, так би мовити, системний такий загальний документ, який дозволяє на місцевому рівні запроваджувати механізми допомоги ВПО. Далі, створення інституцій, які б відповідали за вирішення проблем ВПО. На жаль, констатується, що на національному рівні такої інституції на сьогодні немає, бо ті чи інші питання вони вирішуються різними відомствами, організаціями. Такого інституту немає ні на загальному рівні, ні на загальнонаціональному рівні, ні, на жаль, на місцевому. Нам відомо, що існує координаційний штаб щодо вирішення проблем ВПО. Ми дуже вдячні, бо ми з моменту приїзду сюди так чи інакше зверталися до тих чи інших органів і отримували оперативну допомогу стосовно сьогоденних проблем. Але зараз ми намагаємося звернути увагу на необхідність вже більш системного, сталого підходу для вирішення наших проблем, бо всі розуміють, що щось прогнозувати стосовно ситуації на Сході дуже складно. І ось рік, більше року вже пройшло, і нам треба якось ці наші проблеми вирішувати вже не в оперативному порядку, а в системному, сталому. І то ми б пропонували дійсно розглянути питання на нашому обласному рівні, на місцевому рівні стосовно організації от такого органу, інституції з залученням, можливо, і громадськості, в тому числі нашої організації, таке інше. Далі. Заохочення національних правозахисних груп до залучення ВПО у їхню роботу. Це в задовільному стані знаходиться на загальнонаціональному рівні і може якраз залучення правозахисних груп для вирішення юридичних проблем і допомогло б вирішити і проблему персональної поодинної адвокації. Далі, забезпечення участі ВПО у прийнятті рішень. Стан на загальноукраїнському рівні незадовільний. Мова йде про включення безпосередньо ВПО в ті формування тимчасові чи постійні, які займаються і опікуються проблемами ВПО. Ми б запропонували тут, у місті, в області, свої послуги щодо можливого включення нашої організації в громадські ради, які існують, і в інші, може, координаційні ради, які так чи інакше опікуються ВПО, чи опікуються проблемами взагалі місцевих громад. І це дозволило нам би вирішувати питання інтеграції якраз ВПО більш тісної у діяльність місцевих громад. Далі, підтримка системного вирішення проблеми ВПО. Це частково я вже, так би мовити, про це сказав. Тобто, на жаль, на сьогодні нам невідомо, чи існує на обласному, місцевому рівні якась комплексна системна програма чи якийсь інший нормативний документ, яка охоплювала усю сукупність проблем, з якими стикається ВПО. Принцип 11. Залучення достатніх ресурсів для вирішення проблеми.
Ми всі розуміємо, що ну, мало там в законі прописати таку норму, як безкоштовне харчування впродовж першого місяця, чи безкоштовне проживання впродовж півроку. Ми розуміємо, що на це треба кошти. І, на жаль, деякі прописані на законодавчому нормативному норми, ми так допускаємо, що вони не працюють якраз по причині недостатності ресурсів. І 12-й принцип співпраці з міжнародними інституціями, якщо національних ресурсів недостатньо. Ми бачимо приклади, дуже багато прикладів і по Україні, і уже у Чернівецькій області розробки та впровадження проєктів, в тому числі, які співфінансуються із міжнародними організаціями. Більше того, нам ось 3 місяці, але вже нам вдалося залучити невеличкі, але кошти міжнародних донорів, і ми ось зараз працюємо над другим грантом. Спільно з молодіжним об'єднанням «Буквиця» ми отримали якісь кошти на впровадження заходів щодо вирішення проблем ВПО. І ми співпрацюємо з департаментами міської обласної адміністрації, які займаються якраз питаннями міжнародної співпраці. Уже у нас є контакти, порозуміння. І ми відслідковуємо ситуацію на донорському благодійному ринку і вже працюємо в цьому напрямку. І тут запрошуємо, може, ну, декілька конкурсів і грантів, які з'являються, вони в деяких випадках передбачають, дуже дякую, передбачають фінансування якраз через громадські організації, тож ми пропонуємо і свої послуги, то ми можемо взяти частково на себе якусь роботу з вирішення тих чи інших проблем і в цьому напрямку. Така ситуація, більш детальніше про цей звіт ви можете отримати на нашому сайті, є публікація, там можна скачати. І якщо в реєстраційній нашій, ну, де реєстрація буде ваші контактні дані, я можу вам так за емейлом розіслати цей звіт. Що стосується комплексу проблем ВПО, теж було проведено дослідження під патронатом фонду відродження. Наші проблеми класифіковані, згруповані, вони зважені, так би мовити, першочергові, другорядні і таке інше. І сьогодні ми просили б вас долучитися до обговорення тільки декілька напрямків, зокрема, таких напрямків, як проблема працевлаштування, житлове забезпечення, соціальна участь у житті громади і таке інше. Ми сподіваємося, що початок нашої співпраці буде плідний, і ми плануємо далі проводити такі заходи вже по розгляду і інших питань. Бо ми розуміємо, що безпосередня участь ВПО в рішенні їх же ж проблем, вона є не просто прийнятною, а необхідною. Дуже дякую. В процесі нашої дискусії я готовий буду долучитися вже по конкретних питаннях. Я бы хотела еще сказать то, что мы там составили меморандумы, ну, насколько мы смогли, хотели бы, чтобы вы их взяли с собой, ознакомились, возможно, внесли какие-то изменения, и уже после этого, например, мы с вами встретились и тогда подписали эти меморандумы. Это меморандумы в основном о сотрудничестве. Мы бы хотели, у нас есть идеи. Мы, приезжая в новое место, как бы, ну, хотим, чтобы вы нас не воспринимали, что, ну, очень часто, это не только я констатирую, это констатируют буквально все, и киевляне, и львовяне, о том, что когда мы куда-то обращаемся, на нас смотрят как на бомжей, что мы откуда-то прибыли, вот мы все клянчим, просим что-то. Но я хочу сказать, что за нами, за всеми стоит
стоят какие-то в регионах должности, и наблюдая, общаясь с громадскими организациями переселенцев, я заметила такую тенденцию. Громадские организации организовали бывшие бизнесмены, как и здесь. Я человек из бизнеса, и видя, что здесь нужно встать на ноги, поэтому единственный выход из этого, законный такой выход, я увидела как создание громадской организации, объединение возле себя таких же людей. Эти организации действительно и в Мелитополе, и везде, я с кем не звоню, это все входят бизнесмены. Это бизнес сейчас вошел в громадскую деятельность. И это, я вам хочу сказать, уникальный пример того, что, наверное, во всем мире такого не было, чтобы бизнес вот так активно входил в громадскую деятельность. И я скажу, это и хорошо, и в то же время показывает плохую сторону системы нашей власти, о том, что она не способна справляться с такими проблемами. Все приводят пример, очень часто мне сейчас, Чернобыль, что вот были переселенцы, но давайте вспомним, это был Советский Союз, тогда были государственные квартиры, которые легко можно было людей расселить и поселить. Сейчас совсем стоит другая проблема, сейчас все приватизировано, даже эти же земельные участки. Значит, проблема должна решаться как-то креативно, как-то совсем по-другому. Если проблема не будет, значит, органы не будут идти с нами на какие-то взаимоотношения, общие партнерские, например, подачи проектов, решений каких-то, чтобы мы помогали, например, когда вы пишете какие-либо законы или что-либо для нас, какие-то советы для законодателей, желательно, чтобы вы с нами советовались, потому что некоторые законы не всегда отображают истинные желания и истинную потребность переселенцев. Еще я хочу сказать о том, что у нас получилась такая как бы ситуация, что мы вот переехали, и многие нас, я даже общаюсь с громадскими лидерами, вот не буду называть громадскую организацию, одну, которая входит в совет Миськой, и был, значит, прозвучала такая информация на то, что мы не имеем права голосовать на местных выборах. Вы в курсе вообще, что мы не имеем права голосовать на местных выборах? У нас лишили такого права. Вот. И был ответ: а что вы хотите? Вы приехали сюда, вы выбираете бандюков, насильников, мошенников и всякое требье. Ну, получается такое, что даже головы громадских каких-то организаций воспринимают нас вот в таком виде. И была такая фраза, что вы не попадете в Мирской совет Рады. Громадский, да, Громадской Рады. Но это я вам гарантирую. То есть вы как бы немножечко должны понять, что есть люди, да, которые, когда успокоится какая-то ситуация на Востоке, кто-то туда вернется. Но многие семьи туда не смогут вернуться до тех пор, пока там не будет установлена именно украинская власть и не будет там гарантирована безопасность. В такую часть вхожу и я, потому что я активный участник Киевского и Евромайдана, и активный участник всех, где можно было побегать с флагом и что-то доказать. Я ходила и в военкоматы, ходила и в милицию, везде. То есть, ну, в таких списках я туда не могу вернуться. Вот такие люди будут вынуждены остаться здесь навсегда. То есть вопросы временных каких-то общежитий, каких-то перебываний, ну, для таких людей не подходят. И это целые семьи. Плюс это большое количество семей, ребят, которые служат в АТО. Вот у нас есть Давид, семья его выехала вместе с родителями. И сейчас я хочу сообщить о том, что наша громадская организация немножечко даже начинает менять свои приоритеты. Я уже более 2 недель общаюсь с Северодонецком, с Лисичанском и Харьковом. Там планируется открыться наше отделение. Ребята уже сбрасывают всю информацию. Они, кстати, посылают уже готовые проекты, которые будут подавать они там у себя. То есть не просто они хотят что-то. В основном это целые батальоны ребят, которые луганчане, Донецк. То есть, прослышав про нашу организацию, а как прослышав, потому что мой муж находится сейчас там и работает на постройке этих укреплений, значит, они выходят ко мне на связь с желанием там открыть, войти в нашу организацию, даже целыми батальонами. И мне предлагают приехать в Северодонецк, они меня встретят и провезут, и провести такие, знаете, собрания для приема этих ребят к нам в громаду. То есть я так подозреваю, что наша организация скоро выйдет на такое русло, как адвокаси, где мы будем защищать права наших же ребят, луганчан и донечан, которые сейчас воюют в подразделениях. Поэтому как-то это я вас ознакомливаю, чтобы вы как бы имели в виду, с чем мы будем приходить к вам.
Нам нужна будет юридическая помощь в решении этих вопросов в основном. И хотелось бы, чтобы мы в последующем подписали какие-то договора партнерские и вместе подавали какие-то проекты на ту же реконструкцию жилья, потому что уже я выезжала в Киев и договаривалась со строительными фирмами, которые согласны нам проспонсировать, в том числе написание проектов для строительства полностью. Их строительная документация будет предоставлена этими строительными фирмами для того, чтобы мы вышли на поиск инвесторов. Вот насколько я знаю, в облрада получила проект о реконструкции двух общежитий. И нам бы хотелось бы узнать, как стоит ситуация с этим проектом, потому что мы знаем, что там еще на тендер никто проект не подготовил. Есть у нас кто-то с облрады по этому вопросу? Никого. Никого, да? Вот видите. А это проект почему? Потому что мы уже приходили туда и предлагали, например, чтобы мы стали либо какой-то комиссией наблюдательной там, чтобы смотрели, как это все развивается. Вплоть до того, что я рассматривала открытие здесь строительной фирмы, которая выйдет на тендер, строительную фирму, в которую будут входить переселенцы, чтобы сами переселенцы строили объекты. Для этого мы хотим, знаете, вот решить как бы такой вопрос, что если есть какое-то помещение от Рады, которое вы, от области, которое выделяется для переселенцев, туда входили мы как партнеры и плюс наши силы. То есть это решает вопрос, как трудоустройство уже части населения, они работают на строительство своих объектов. Также и эти объекты передаются, они и строятся для переселенцев. И это, в принципе, не нужно отбирать у черновчан какую-то работу, мы сами создаем эти рабочие места. И по созданию этой же строительной фирмы я уже тоже веду переговоры с крупной строительной фирмой, которая согласна помочь нам в этом. И что касается списков, вот нам бы хотелось бы знать, знаете, не потому, что мы там хотим информацию, там, сколько тут количество людей там досконально. Мы хотели бы знать профессиональные навыки и образование людей, чтобы мы понимали, если мы пишем проект на создание какого-то социального предприятия, то мы понимали вместе с вами, например, какое социальное предприятие нужно здесь и какие люди у нас, переселенцы, имеются для написания этого проекта. Может быть, слово Давиду? Да, и я бы хотела дать слово нашему бойцу. Он у нас, кстати, не один в громаде, уже который от Черновцов находится. Давид. Я хочу спасибо объявить черновчанам, что нас вот так приняли, обеспечили во всем. Одна просьба у меня к вам. Вот есть многие заброшенные здания. Если можно, вот мэрия пусть пересмотрит насчет этих зданий, чтобы могли бы, вот я, например, не могу возвращаться обратно, откуда я вышел, потому что я на стороне Украины с первых дня, вот знает заместитель мэра, и просто моя семья сейчас живет в гостинице. У меня растет сын, и мы забросили все, только не я, все. Жилье со всеми удобствами. И если можно, вот просьба к мэрии, вот пересмотрите заброшенные здания, чтобы можно было восстановить и жить в этом здании. Создать хоть свою крышу над головой. Мы сейчас живем в гостиницах, да, спасибо хозяевам гостиницы, но до каких пор будут они нас содержать? А от государства, от правительства, я вижу, что никакого этого нету. Да. Я прошу местные власти, чтобы вот пересмотрели и помогли. Вот у нас в Грузии была точно такая ситуация, и Саакашвили, наш бывший президент, сейчас в Одессе, выделили землю, построили именно городок для переселенцев. Может, такой возможности здесь не будет, но вот заброшенные здания, которые вот годами стоят и рушатся, можно восстановить и дать некоторым переселенцам обеспечить жильем. Государство дает 490 гривен, да, вы хорошо знаете, за 490 гривен прожить человек никак не может, платить за свет, платить за это. Я не хочу их помощи, пусть дадут мне жилье, и я не инвалид, и не коллега, чтобы не обеспечить свою семью.
заранее спасибо.